Домівка дивовижних речей, щоправда, без постійної прописки. Тут вони лише народжуватимуться. В Івано-Франківську відчинила свої двері творча майстерня хендмейду та одразу отримала символічну назву – Баобаб. Саме це гігантське екзотичне дерево, пояснюють майстрині-засновниці, найкраща місцина для оселі необмеженої уяви. А вона тут неабияк знадобиться, бо навчатимуть у творчій студії азам рукоділля. Це вже всім стали нецікаві якісь масові речі, хочеться мати якусь ексклюзивну, хорошу річ. Тим більше, якщо ти її можеш зробити своїми руками, вкласти туди частинку своєї душі і подарувати друзям, чи подарувати знайомим, чи залишити собі, це завжди приємно. Це буде вовна, це буде полімерна глина, це будуть природні матеріали, це буде глина. Взагалі ми хочемо десь в подальшому привозити сюди гончарний круг, де можна буде на ньому вчитись робити якісь гончарні вироби. Там, наприклад, можуть брати навіть участь там чоловіки і можуть собі зробити пивний кухоль, допустимо. Можна також з бісером, з пап'є-маше. Технік є безліч. Краще один раз побачити, ніж сотню почути. Вирішили майстрині та оздобили місце для творчих пошуків усіма тими дивовижами, які згодом створюватимуть їх вихованці. На стінах та полицях – розмаїття вигадливих аксесуарів, чудернацьких прикрас та цілком практичних речей – клатчів, нотатників, торбинок чи гребінців. Доповнили хендмейдом рукодільниці і власне вбрання. Навіть вовняні пташенята на обручі – теж ручної роботи. Ці пташки – це зроблені в техніці сухого валяння, це є спеціальні голки, якими, це такий дуже довгий і трудоємкий процес, але це дуже цікаво і можна зробити все, що завгодно. У планах також участь у соціальних проєктах. До прикладу, поміч у мотоекспедиції «Дніпром до Байкалу». Саме у творчій студії, обіцяють засновниці, створюватимуть плюшеві гостинці, які згодом повандрують до Монголії. Усі як один з карпатським колоритом. Ми будемо робити іграшки, аксесуари, сувеніри ручної роботи, відповідно, і які вони повезуть в подарунок через аж на далекий схід до Монголії, Казахстан, Росія, і будуть ділитися нашою культурою, показувати українські вироби за кордоном. Це будуть робити дітки, так це навіть буде якось цікавіше, і дітки будуть навіть самі зацікавлені в цьому, щоб дітям, які живуть десь дуже далеко, для них подарувати те, що вони зробили власними руками. Під звуки цимбалів – перший майстер-клас весняно-романтичний. Охочих на швидкоруч виготовити із фетру чи бісеру браслет не бракує. Навіть серед тих, хто вже обрав улюблену техніку чи матеріал. До прикладу, в Уляни – це вовна. Купила голки, купила шерсть, спочатку поколола пальці, страшенно, боліло, так дні-два. А потім воно мені сподобалось і сама почала роботи. З бісером поки що ще не працювала. Так що хочу спробувати, можливо, щось вийде. Поекспериментувати з рукодільними цікавинками, обіцяють майстрині, можна буде і всією сім'єю. Адже у планах спільні творчі розваги для дітей та батьків. І, звісно, постійно діюча школа хендмейду для малечі. Сумувати на полицях усім створеним власноруч забавкам не доведеться. Ними учні Баобабу наповнюватимуть уже свої власні домівки дивовижних речей. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.